Інженерне облаштування державного кордону триває, незважаючи ні на що. В Харківській області європейський вал готовий на 80%. З 270 кілометрів побудували вже 220. До кінця року обіцяють завершити повністю. Кордон з Росією буде облаштовано, не дивлячись на всі протистояння проросійських сил, заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який проінспектував харківську ділянку. За його словами, вже успішно працюють 5 командатур швидкого реагування та мобільні підрозділи. Вони покликані обороняти кордон у разі необхідності та забезпечувати прихід основних сил. Тобто логіка яка? Зробили Харків, з цієї сторони Суми, пробиваємо до кінця те ж саме, і пішов Луганськ. Тобто і весь наступний рік ми плотно працюємо по Сумському участку. Окрім укріплення фортифікаційними спорудами, кордон обладнаний інтелектуальною системою контролю з єдиним центром керування. Відбувається й оновлення парку спеціальних автомобілів. Вже цього року прикордонники отримають нову модифікацію українського бронеавтомобіля «Козак», а також сучасні автомобілі зв'язку. Це дозволить нашим прикордонникам вдень, вночі, при будь-яких погодних умовах тримати під 100% контролем наш державний кордон і не дозволити ані контрабандистам, ані диверсійно-розвідувальним групам, ані будь-кому незаконно перетнути будь-яку ділянку державного кордону між Україною і іншими державами. Тому дуже важливо, щоб ми цей проект врешті-решт реалізували. В парламенті переконані, що попри політичний спротив та недофінансування, кордон буде побудований повністю та вчасно. Необхідність реального кордону з Московією не викликає сумнівів українців. Народний фронт нікому не дозволить переглянути цю державну політику. Критика ідеї облаштування державного кордону – це робота на агресора та Кремль. Нагадаємо, що Україна не єдина, хто відгороджується від Росії. Будівництво аналогічного за технічним оснащенням кордону розпочали Латвія, Естонія та Норвегія.